Він ще пахне свіжою фарбою та виблискує чистотою. Перший виготовлений у Вінниці тролейбус пройшов складні випробування і готовий вийти на лінію. Загрузили ми 5 тонн піску, який імітує кількість маси з пасажирами. І таким чином, маючи вже таку масу, ми випробовували його в різних параметрах, в різних режимах роботи. Залишилась контрольна перевірка міським головою Сергієм Моргуновим. Доброго дня. Здравствуйте. Він, як завжди, прискіпливий. Оглядає все до подробиць. Чи відкривається люк? Чи працює вентилятор? Чи є у салоні пічка? Наскільки зручні сидіння? Мера цікавить усе. А це що так низько? Це для кого? Для дітей? Ну, так, да, якщо, допустимо, мамка кинуся річ. А ну, дай я гляну. Тут людина, яка, допустимо, важко сісти на високе сидіння. Тут краще, ніж там. Да. Задля появи у Вінниці тролейбусу власного виробництва доклали чималих зусиль. І не лише фізичних. Демонструють стоси документів. Це технічна документація, по якій були виготовлені креслення, і все це було зроблено у металі і встановлено на сам кузов тролейбуса. А це вже були зроблені протоколи. От, це всі протоколи, які були засвідчені про те, що він пройшов випробування, скажімо, по всіх параметрах і по всіх режимах роботи. В майстернях компанії збирали тролейбус як лего, придбали кузов, механізми та агрегати, а решта – справа умілих рук. Ноу-хау у вінницьких транспортників зекономить місто щонайменше 100 тисяч гривень в місяць на використанні електрики. Ускільки ж обійшовся новий тролейбус – наступне запитання мера. Ще до початку робіт він ставив перед транспортниками жорстку вимогу. Вартість не повинна перевищувати 5 мільйонів. Ну, по цінам 19-го року, так. Я розумію всі процеси. Ми будемо здешевлювати, допустимо, питання тим, що будемо ставити агрегати нашого українського виробництва. Ми будемо зараз дивитися по металоконструкціях, де можна зменшити кількість металу, воно там не потрібно, стільки це вже сьогодні ми визначились. Ну, я думаю, що будемо до цього йти. Тому що сьогодні аналоги даного тролейбуса, вартість, так от ми подивились по колегах, Рівно купляли за 6 мільйонів 400, Запоріжжя бере 7 мільйонів 400. Після оглядин в депо тролейбус рушає маршрутом разом із вибагливими пасажирами. Принахідно демонструють його автономний хід. Так можна здолати до 5 кілометрів. Для того, щоб зараз виїхати з депо, нам потрібно тричі переставляти штанги. Тому що в нас, ну, багато. Теж зручно. Ну, за безумовно. Сьогодні він опустив собі і їде як автобус. У перші ж хвилини руху у Сергія Моргунова виникає ідея вдосконалення. Дуже гуде. Його тут теж треба поміняти. Так. Але порівняно з ЗІУ. Ні, звісно, краще. Дорогою обговорюють технічні характеристики, систему управління українського виробництва, струмоприймачі, які здатні працювати у рази довше. Ділову розмову перериває пасажирка, проїжджаючого повз трамваю. Бачите, вас тут маленький чат. За кілька зупинок остаточна оцінка і наряд до кінця року. Щоб добрий час, щоб він нормально себе зарекомендував. І далі, щоб продовжили роботу, відповідно, так, як ми запланували. В цьому році 4, на слідуючий рік будемо бачити. У перший рейс тролейбус вийшов за 14-м маршрутом – залізничний вокзал, аграрний університет. Пасажири на зупинках дивуються, а в салоні розглядаються з цікавістю. На похвали слів не шкодують. Так, да, здивувало, то глянула, подивилася, кажу, новий тролейбус. Та новий тролейбус гарний. Дякуємо за нього. Удобно, комфорт, чому ні? Хорошо. Шикарно. Зі сторони очі, і внутрі шикарно. Ну, я не знаю, чи є інші такі тролейбуси, але я сподіваюся, що вони будуть. І це дуже гарна ініціатива для міста, що є такі можливості, є такий потенціал. Поки що перевозити вінничан новенький тролейбус буде на двох маршрутах – 5-му та 14-му. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, Андрій Воробій. Новини телеканал «Віта».